Привіт, друзі! Якщо вже ви опанували базові знання, як плести силянку з бісера за відеомайстер-класами, це чудово. Тоді ви можете переходити далі і самостійно плести силянку за допомогою схем. Якщо ще не опанували, переходьте на моє попереднє відео, там я розказую все детально про силянку від А до Я. А сьогодні я хочу вам розказати та показати декілька схем для плетіння силянки, розказати, що таке рапорт, як написати цифрову схему скорочену з намальованої схеми для силянки. Тому приєднуйтесь до перегляду. Буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Для початку хочу наголосити, що силянка в основному плететься в сітчастому плетінні. Інколи бувають елементи гольчатого плетіння, плетіння хрестиками та інші види плетіння, але все-таки 90% це є плетіння сіткою. Силянка може бути однотонна або кольорова. І давайте ми розпочнемо читати наші схеми саме з однотонних силянок. Отже, давайте спочатку розберемося, що взагалі потрібно знати стосовно ось цих схем. Отже, плетіння зазвичай починається з лівого верхнього куточка. Я наголошую, що зазвичай, не завжди, інколи бувають винятки, але в принципі, якщо це базова схема силянки, то зазвичай ви будете починати з лівого верхнього кутка. Якщо ми порівняємо ось цих дві схеми, то основною відмінністю їх буде те, що одна схема плететься без розширення, тобто ось ця схема, результат даної силянки буде виглядати ось таким чином. Тобто вона буде ось таким просто рядочком сплетена, більше як чокер. А може бути силянка з розширенням. Тобто вона буде виглядати ось так, як я вам показувала, коли вона буде дуже гарно лягати навколо шиї. Але все, звичайно, залежить від того, що ви плануєте плести, і результат буде гарний як і такий, і такий. Відмінністю схем може бути те, що одна може бути чорно-білою, інша може бути кольоровою. Так як я вже сказала, це у нас є сітчате плетіння. Тобто, основний орнамент, ось сама середина, що тут, вона в принципі плететься однаково. Створюємо ось такі комірочки. А різницею буде саме те, як внизу у нас знаходяться наші елементи. Тобто внизу можуть бути або петельки, або хрестики, або можуть бути елементи гольчатого плетіння. Тобто ось в цьому буде різниця. Схема ваша має розташовуватись таким чином, що низ виробу у вас знаходиться знизу, а верх виробу зверху. І відповідно ви плетете цей виріб ось зліва направо, відповідно на необхідну довжину виробу. Приблизно, як я вже в минулому відео говорила, це у нас 35 см. Тобто, ось в мене готовий виріб, і я його тримаю в руках саме так, як в мене намальована схема. Ось в такому вигляді найзручніше і найправильніше читати схему. Звичайно, ви її можете собі повертати так, як зручно вам. Але зазвичай малюється схема саме ось в такому вигляді. Перед вами схеми, які повністю суцільні, тобто ви просто плетете ось цю сітку і на цьому все, ваш виріб буде готовий. Але є деякі вироби, які дуже великі, я вам покажу наступні схеми для прикладу, які складаються з декількох елементів. Тобто ви спочатку плетете одну частину, а потім внизу доплітаєте іншу. Під час розгляду схем я не буду зупинятися на самих сітках, я вам лише покажу відмінності і нюанси виконання певних елементів, тому подивіться це відео до кінця, я думаю, ви багато чого для себе цікавого почуєте. Якщо ми говоримо про сітчасте плетіння, то для першого ряду, незалежно від того, яка це буде схема, чи із звуженням, розширенням, чи без звуження розширення, для першого ряду ми маємо набрати всі бісеринки, які намальовані на схемі для першого ряду.
Отже, давайте конкретно розберемося, скільки бісеринок необхідно набирати для першого ряду та що робити з ось цими петельками. Отже, ми рахуємо, починаючи з ось цієї найпершої бісеринки. Я для прикладу вам говорила, що оберу однокольорову схему, але все-таки для зручності, щоб вам було більш зрозуміло, які бісеринки, що і для чого, я вибрала ось таку двокольорову схему. Отже, ми рахуємо від найпершої бісеринки. І рахуємо. Тут у нас 4, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 бісеринка. Тобто ми набираємо 21 бісеринку для першого ряду. Далі, коли ми набрали весь цей бісер, нам необхідно зробити ось тут петельку. Тобто ми проходимо у п'яту ось набрану бісеринку, ось цю синю. І ось таким чином, як тут намальовано, ви робите ось цю петельку. Все дуже просто, варто один раз спробувати, і у вас обов'язково все вийде. Далі у нас є ось такі комірочки. Вони дуже схожі на ромбики. І як ви можете помітити, що у цих ромбиків є верхні бісеринки і бокові бісеринки. І це означає, що для того, щоб ви у своїй роботі сформували ось такі ромбики-сіточки, вам необхідно фіксувати ось ці бісеринки. Тобто вони у вас є ті бісеринки, якими ви з'єднуєте ось своє плетіння. Дуже чітко видно, бачите, на ось цій схемі. Що я маю на увазі? Тобто ви набрали бісер для першого ряду. Далі ви набираєте 7 бісеринок. Тобто ось цих 7 бісеринок ви набираєте. І ви проходите у 8-му бісеринку попереднього ряду таким чином, щоб у вас вийшла петелька, в якій з одного боку знаходиться 7 бісеринок, і з іншого боку знаходиться 7 бісеринок. Тобто ось ці сторони ромба у вас однакові. Тобто сіточка у вас має бути однакова. Всі комірочки однакові. Це в тому випадку ми зараз розглядаємо схему, коли у вас однакова кількість бісеринок для кожної комірки. Тобто, як ви можете бачити, стінка ромба так, складається з 3 бісеринок. Ось в кожній стінці у вас 3 бісеринки. Тобто ви набрали 7 бісеринок, пройшли у цю, її вже набирати не треба, вона у вас з попереднього ряду. Знову ви набираєте 7 бісеринок і проходите в оту першу, її також вже ви не набираєте. Все, ось це у нас був перший ряд, ось це у нас іде другий ряд. Тобто ми плетемо ось таким чином. Перший ряд ми набирали, ось цими стрілочками я показую напрямок, тобто ми йшли зверху донизу. Далі другий ряд ми вже плетемо знизу, ось, догори, ось таким чином. І далі у нас іде третій ряд. Третій ряд ми плетемо вже зверху, ось, донизу. Як саме ми його плетемо? Ми набираємо знову ж таки 7 бісеринок і проходимо у бісеринку попереднього ряду. Тобто ми цю бісеринку не набираємо. Знову зробили 7 бісеринок, пройшли в попереднє. Тепер у нас ось тут знаходиться ось ця петелька знову. Як ми тут робимо тепер? Ми набираємо 3 бісеринки, які нам необхідно для одної сторони ромба. І набираємо 5 ось цих синіх бісеринок. Пропускаємо ось цих 4 і заходимо в п'яту. Все. І тепер ми, знову ж таки, продовжуємо плести вже в напрямку догори. Ось таким чином, так як ми плели другий ряд. Ось так. Це в нас є 4-й ряд. Отже, висновок з цього, що ви побачили. Парні ряди ви плетете донизу, а не парні ви плетете догори. В принципі, так легко орієнтуватися, вам потрібно спробувати трошки проплести, і я думаю, у вас все буде виходити. Ось це була найпростіша схема, де у вас немає ніяких розширень, і в оцих комірках у вас однакова кількість бісеринок.
Давайте розглянемо варіант, коли йде розширення кількості бісеринок. Тепер ми розберемо схему для ось такої силянки. Подібну схему, я не буду казати, що вона точно така сама. Якщо ви хочете саме схему ось цієї силянки, переходьте на моє попереднє відео, там я детально розбираю дану схему. Так виглядає схема, коли нам необхідно робити розширення. Що я маю на увазі? Давайте подивимося. Ось дивіться, як я говорила, у нас є один ромб, у його стіночці знаходиться одна бісеринка. Знову ромб, одна бісеринка, наступний ромб, і у цього ромба дві бісеринки вже. Так, далі ромб, знову дві бісеринки, а тепер ромб, який складається, стінка ромба з 3 бісеринок. Ось це відмінність від попередньої схеми і те, що дає можливість зробити ось виріб такий трошечки вигнутий в один бік. Давайте розберемо ось цю схему, як тут необхідно плести. Тобто, ви вже знаєте, що ми починаємо ось так, як показує стрілочка, тобто зверху донизу ми набираємо необхідну кількість бісеру. Я не буду повторюватися, тобто ми вираховуємо ось цю всю кількість. І ми доходимо до ось цього хрестика. Як плести тут? Ми аналогічно, як в попередньому варіанті можемо зробити, тобто ми набираємо 4 ось цих бісеринки, які нам потрібні, і проходимо у цей хрестик як петельна техніка, тобто робимо петельку. Може бути такий варіант. Якщо в схемі не сказано, як потрібно робити хрестик, це не буде помилкою. Наприклад, я попередню свою роботу робила саме так. А можна робити трошки не так. Можна набрати ось бісеринки, абсолютно так само 4 набираємо і проходимо крізь цю бісеринку, але просто навхрест, і у нас виходить хрестик. Тобто тут ми виконуємо елемент техніки бісероплетіння хрестиком. Все, коли ви проплели ось цей хрестик, далі ви знову плетете другий ряд, тобто, так як я вже говорила, ви тепер тут набираєте 7 бісеринок і заходите у 8, ось цю бісеринку ви не набираєте, ви заходите у 8 попереднього ряду. Але тепер потрібно плести дуже уважно. Що саме? Чому? Тому що ці ромбики, вони, як я вже сказала, мають різну кількість бісеринок і вони виходять тому різного розміру. Тобто тут у вас було 7 бісеринок, у наступному ромбі ви маєте набрати 5 бісеринок. Знову проходите у бісеринку попереднього ряду, знову ви набираєте 5 бісеринок, проходите у бісеринку попереднього ряду. Звертаю вашу увагу, що всі ромби мають мати однакову кількість бісеринок у своїй стінці. Тобто, якщо у вас 2 бісеринки, то із іншого боку 2. Далі у нас іде вже ще менший ромб, тобто ви набираєте 3 бісеринки і проходите у бісеринку попереднього ряду. Знову 3 бісеринки у бісеринку попереднього ряду. Тобто перший ряд, так, ми проплели, далі ось ми вийшли другим рядом, і тепер будемо плести третій ряд. Третій ряд аналогічно, як я розказувала попередній, але тільки з умовою того, що ви набираєте ту кількість бісеринок, яка вказана саме у вашій схемі. Далі я хочу звернути вашу увагу на таку цікавинку. Я думаю, багато майстринь з цим знайомі. Хто не знає, сьогодні познайомиться, як з ось такої схеми написати для себе цифрову схему. А поки, якщо ви ще не підписані на мій канал, попрошу вас підписатися. А якщо вже підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про вихід нових відео. Давайте з вами розберемося. Я не знаю, як правильно назвати ось ту схему, яку я вам зараз буду розписувати, але я її називаю саме як цифрова схема. Отже, коли її можна вже використовувати і що то взагалі таке? Давайте ми розберемо, як на практиці плету я. Значить, ось переді мною ось така схема. Перший ряд я обов'язково плету за схемою, яка лежить переді мною. Тобто я набираю необхідну кількість бісеринок і дивлюся, які елементи застосовуються у даній схемі. Далі, другий ряд дуже важливий, тому що саме
другим рядом я для себе вже бачу, які у мене будуть ось ці комірочки, ось ці ромбики, яким розміром, скільки мені потрібно набрати бісеринок і в які пройти. Тобто, другий ряд я також роблю тільки ось цієї паперової схеми. Далі, третій ряд я також роблю з паперової схеми. Тобто, я дивлюся для того, щоб в мене був орієнтир, куди мені проходити ось цією ниточкою, крізь які бісеринки. Проплітаю четвертий ряд так само за схемою паперовою. Можна, в принципі, вже малювати цифрову, але мені ось так більш зручніше. Тобто я починаю свою схему ось з непарного ряду. Зверніть, будь ласка, увагу. Так можна робити, якщо ваша силянка одного кольору, або якщо вона складається з небагатьох кольорів, але там орнамент немає ось послідовності орнаментів. Тобто у вас є чи просто якась одна лінія, чи, тобто орнамент не буде у вас змінюватися. Тоді так можна записати ось цю схему. Я малюю ось таку стрілочку. І тепер я рахую, скільки мені потрібно набрати бісеринок. Тобто, ось тут мені потрібно набрати 4 бісеринки. Я пишу 4. Далі. Ось, коли у вас буде тільки ось ця цифрова схема, ви не будете знати, в яку бісеринку попереднього ряду вам потрібно проходити. Але коли у вас є вже ось орієнтир сплетених 4 рядів, ви по цьому можете орієнтуватися. Тобто, 4 бісеринки, ось ці, набираємо. Так? Далі мені потрібно набрати 3 бісеринки. Я пишу 3. Наступний ряд. 4 бісеринки. 4. Далі 5 бісеринок. Далі 6 бісеринок. Далі я пишу 3. А ось тут, де в мене йде 4, я собі зазначаю 4 і обвожу його в кружечок. Це мої особисті такі позначки. Далі ми піднімаємося догори. Я ставлю стрілочку вверх, і тепер мені потрібно набрати 7 бісеринок. Далі 5 бісеринок. Далі 5 бісеринок. Далі 3. 3. І все. Ось таким чином, коли я плету в подальшому, я вже не використовую, ось давайте зробимо ось так, я закрию. Ось. Коли я плету далі, я не використовую намальовану схему, я лише плету за ось такою схемою. Ось така, я її називаю скорочена цифрова схема. Дуже просто, дуже зручно, але я вже наголосила, що має бути або однотонна силянка, або якщо у вас іде орнамент, щоб ви собі позначали деякі бісеринки, яким кольором у вас мають бути сплетені. Мені так дуже зручно. Напишіть, будь ласка, чи ви використовуєте ось таку скорочену схему, чи ви просто плетете саме за допомогою паперового малюнка. З скороченою схемою ми розібралися. Чекаю від вас лайків для тих, хто не знав про таку інформацію. Думаю, буде для вас корисна. А тепер ми зараз з вами розглянемо вже більше нюанси і різноманітні цікаві схеми, і ось які бувають переходи, чи які бувають такі цікаві плетіння саме у тих схемах. Якщо ви подивилися уважно першу частину відео, то я думаю, вам буде абсолютно нескладно сплести вже ось таку сітку. Як я вже сказала, я не буду повертатися стосовно того, як плести саму сітку, ми з вами розібралися. А у цьому малюнку я лише хочу наголосити на тому, що ось тут у нас є елемент гольчатого плетіння. Що це означає? Це означає, тут можна, в принципі, плести двома варіантами. Може бути перший варіант, коли ви набираєте бісеринки
набираєте, так, і проходите ось як петелька, крізь ось рядочок цих бісеринок і крізь ось ці. Тобто нічого не міняється, просто у вас будуть виходити ось у виробі ось такі китички. А може бути інший варіант, якщо вам так більше до вподоби. Ось так, в принципі, я думаю, задумка даної схеми була саме так. Але якщо ви зробите ось таким чином, коли ви тут зробите хрестик і підете далі, абсолютно помилки не буде. Тобто тут може бути два варіанти плетіння. Ось перед вами ось така силянка, як на мене, дуже ніжна, дуже красива схема такої силянки. Взагалі це дуже проста схема для тих, хто вже освоїв січате плетіння. Тут мені немає що додати, лише просто хочу показати вам, який тут нюанс у цій силянці. У тому, що в силянках можна застосовувати не тільки бісер 10-го розміру чеський, а ще й, наприклад, от стеклярус. Дивіться, як це виглядає симпатично. Тобто у вас ось тут орнамент, а ось тут ось такі проміжки саме з стеклярусом. Ось так він позначається на схемі, тобто символ ось такий продовгуватий. Плететься абсолютно ідентично все, як ми з вами вже розібрали. Внизу схеми нашої просто петелька, тобто зупинятися не будемо. Так, ось схема силянки. Ту, що я вам говорила, що вона дуже схожа на чокер. Тобто, коли ось у вас іде одна лінія і кількість бісеринок у цих ромбиках, вона однакова на всьому протязі. Дуже красивий малюнок, дуже мені подобається. Це така старовинна схема, можете собі заскрінити, можете зберегти дане відео, потім собі подивитися, роздрукувати дану схему. Вона у вільному доступі, тобто ось дуже красива схема. Далі, ось така красива, дуже легка схема. Ви, в принципі, якщо оволоділи вже, як я сказала, технікою плетіння січатого, то тут вам не буде ніяких складностей. Просто подивіться, наскільки вона цікава, ця силянка. Тобто ось тут у вас іде вузька частинка, яка ось сплетена, так? Тобто і її можна плести двома варіантами. Можна спочатку сплести ось цю частину, от як я вам розказувала, що буває схема, яку можна сплести частинами. Тобто ви можете сплести спочатку сітчасту частину, а потім подоплітати ось ці такі елементи. Якщо ви плетете схему суцільною, то ви просто от плетете, а потім проходите ось крізь ці бусинки. Якщо ж ви плетете окремо, то ви спочатку сплітаєте ось цю шийну частину, а потім доплітаєте ось ці елементи абсолютно так само. Ось ще один варіант, як можна плести поетапно. Тобто ось у нас є можливість, ви можете плести або суцільно, або ось поетапно. Спочатку одну частину, а потім приплітати іншу частину. Тут все абсолютно просто, чітко, як ми з вами розібрали, звичайна сітка, тут у нас хрестики, просто ось тут у нас є такий декоративний елемент. Якщо я говорила, що в основному це у нас ромбики, то тут у нас вже інша трошки фігура і буде виглядати в готовому виробі трошки по-іншому. Ось така дуже красива схема силянки. Навіщо я її зберегла? Чим вона інша від тих, що я вам показувала? Ось дивіться, всі попередні силянки, які ми з вами розбирали, вони мали ось такий рівний заокруглений край. А у цієї силянки ось такий зазубраний край, але особливість саме цієї є те, що тут є ось такі петельки. Давайте я вам покажу, як це все плести. Можна плести і по самій схемі, якщо ви розумієте її, а якщо ні, то ми з вами її поетапно зараз розберемо. Отже, перший ряд, як я вже сказала, ви просто набираєте необхідну кількість бісеринок, другий ряд ви проплітаєте, третій ряд ви проплітаєте в іншу сторону, і ось тут нам цікаво саме четвертий ряд. Значить, дивіться, яка особливість четвертого ряду і в подальших рядів. Все абсолютно так само, лише те, що ось на схемі цій добре видно, що ось ці петельки, які ви будете робити, вони кожного разу у вас будуть довшими
коли ви плетете в одну сторону, а потім вони будуть трошки вище знаходитися, щоб вас це не лякало, а це так має бути за схемою. Але таку схему взагалі не потрібно боятися, тому що вона дуже проста, як ви бачите, абсолютно звичайне сітчате плетіння. Ось ми проходимо цей рядочок, далі проплітаємо. Так, ось ми вийшли, виходимо. І знову зайшли, зробили петельку, вийшли. І так ми проплітаємо на весь протяг нашої схеми. Абсолютно все просто. Також тут іде звуження, іде розширення, тут одна кількість бісеринок у ромбиках, тут інша кількість бісеринок, але сама схема абсолютно не складна. І ось ця схема також абсолютно не складна, але що мені не подобається в цій схемі, що вона дуже тяжко читається. Ось коли на неї подивитися здалеку, здається, що вона взагалі якась така, читати її дуже важко. Якщо ви бачите, що є така схема, яку вам важко читати, але ви хочете виконати даний виріб, що я вам рекомендую? Просто промалювати собі ось такі лінії. Те, як ваша нитка має проходити крізь ось ці бісеринки. І тоді вам буде легше її плести, ось цю селянку. Можна промалювати одразу, але я особисто промальовую в процесі плетіння, коли я проходжу ось ці ряди. Так, ось ще один цікавий варіант плетіння, ось така силянка. Вона плететься абсолютно ідентично, як я вам розказувала, просто у вас деякі ряди нижче знаходяться, деякі вище. Давайте ми тепер з вами розберемо, що таке рапорт. Я вам говорила, що розкажу, що таке рапорт. Отже, рапорт – це частинка схеми, яка повторюється. Тобто, ось якщо ми візьмемо ось цю схему, то рапортом цієї схеми у нас буде відрізок схеми, який починається звідси і закінчується ось тут. Саме ось тут. Дивіться, чому так? Тому що ось один елемент у нас ось такий, цей елемент у нас інший. А далі у нас знов іде повтор. Тобто, ось ця частина схеми, ось так, я її зараз... Ось ця частина схеми, це є рапорт, тобто частина, яка в подальшому у вас буде кожного разу повторюватися. Рапорт може бути і менший, тобто може бути рапорт ось по цю бісеринку у нас, так, ось так. Рапорт може виглядати і ось таким чином, бачите, тобто ось тут ідуть ось такі малюночки, такі орнаменти. Що це означає? Для чого це потрібно знати? Ви бачите, схема на папері нанесена не повністю. Вона нанесена просто шматочком. І у вас виникло, можливо, запитання, а як плести далі? То от далі ви просто ось цей шматок, який намальований, повторюєте. Але якщо ви бачите, що ось ці сторони, вони однакові, то ви собі розумієте, що рапортом схеми є ось такий малюнок, який ви кожного разу далі проплітаєте. Ось в даному випадку рапортом цієї схеми є ось цей відрізок. Для чого це ще потрібно? Для того, щоб розрахувати правильно довжину виробу і щоб ваш виріб був повноцінний. От уявіть, якщо у вас, наприклад, на схемі не геометричні орнаменти, а, наприклад, зображення чи тварин, квітів, і вам потрібно правильно завершити вашу роботу. Тобто має бути правильний початок, щоб не було у вас, наприклад, там пів квітки чи пів гуски, і в кінці у вас також там частина гуски, частина квітки. То ви за допомогою ось цих рапортів можете собі вирахувати, і вже коли ви знаєте, як виглядає рапорт вашої схеми, скільки сантиметрів він займає, ви можете собі вирахувати, якої довжини вам зробити дану прикрасу, і як красиво її розпочати та як закінчити. Думаю, з рапортом все зрозуміло. Давайте тепер ще розглянемо декілька варіантів. І на кінець я залишила, в принципі, найскладнішу силянку, найскладніший варіант плетіння, бо тільки ця силянка, вона відрізняється від попередніх. Чим вона відрізняється? Ось я знайшла подібну схему, але чорно-білу вона тут більш зрозуміла. Вона відрізняється тим, що вона починається у нас знизу. Ось ви можете бачити, ми починаємо знизу. Ми аналогічно набираємо перший ряд, але ось тут
бачите, як цікаво, ми набираємо і проходимо крізь ось цих дві бісеринки, тобто ось тут у нас виходить ось так, ми проходимо крізь дві бісеринки, робимо знов наші ромбики, в залежності від схеми, ось ми проходимо. І тепер ось тут дуже цікаво. Для того, щоб ми отримали ось такий рівний край, довгий рівний край, як це зробити? Ми набираємо ось ці бісеринки, тобто ми набираємо 1, 2, 3, 4 бісеринки, і в техніці угольчате плетіння ми одну бісеринку пропускаємо і проходимо крізь 3 бісеринки, ось ці попередні. Далі все знову так само, як ви плели. Тобто сітчате плетіння, доходимо до гори, і тут в нас знов елемент угольчатого плетіння. Ось, ви 2 бісеринки набрали, 3, ось цю одну ви пропустили, пройшли у 2. І ось таким чином ви плетете спочатку, набираючи більше бісеринок, а потім, ось коли ми вже маємо зменшувати кількість бісеринок, тут знову угольчате плетіння, але тут цікаво те, що ви проходите у вже набрану бісеринку, і ось цю петельку ви робите тут. Ось це дуже цікава схема, дуже цікаве плетіння. І ще в кінці, коли ви це все сплели, ваш виріб буде з цього краєчку виглядати ось такими гострячками. Тоді ви берете бісер і проходите рядочком, набираючи між ось цими голочками, так, ось бісеринки. Тут одна, тобто за схемою необхідну кількість бісеринок. І тільки тоді у вас вже буде ось цей ось такий красивий край. Дуже цікава схема, мені вона ось саме як наглядна схема була найцікавішою. Ось таке відео сьогодні я для вас підготувала. Я дуже сподіваюся, що вам воно було корисне, цікаве. Від вас чекаю лайків, коментарів, підписок. Якщо підписані, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Знімаю для вас нові відео. Дякую вам за перегляд. Всім до нових зустрічей!